Займаються спортом, влаштовують флешмоби, відвідують майстер-класи. У Дніпрі запрацювали літні майданчики. Під час канікул дітлахи зможуть там відпочити та оздоровитися, розповідають у міськраді. Та додають, подбали і про безпеку. Загалом цьогоріч для дітей підготували 9 літніх майданчиків. Про їхню роботу поговоримо із заступницею директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Тетяною Журовою. Вітаю, пані Тетяно. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, детальніше, то що ж це за майданчики? Чим вони відрізняються від звичних літніх таборів? Ну, давайте, по-перше, скажемо, що на превеликий жаль, повномасштабна війна, яка зараз у нас відбувається, вже другий рік поспіль ми не можемо проводити дозвілля дітей в літній період так, як нам це, звичайно, хотілося. Тому сьогодні прийнято рішення про те, що літні майданчики будуть проходити в позашкільних закладах освіти. Літні майданчики, ну, це, по-перше, організація змістовного дозвілля. Це перша, ну, мабуть, та спроба познайомитися з основними напрямами позашкільної освіти і отримати також психосоціальну підтримку для себе. Ми вже знаємо, що на майданчиках проводять різні майстер-класи та спортивні заняття. Чим ще там займаються маленькі містяни? Яку програму для них підготували? Ну, перш за все, у нас майже в усіх адміністративних районах міста Дніпра відбуваються літні майданчики. Це у нас 19 позицій. Це і робота мотузкового парку. Це також можна познайомитися з флотилією. І буде також поїздка на байдарках. Далі наступні у нас напрями позашкільної освіти. По-перше, це йде декоративно-житкове мистецтво. Там, де буде і соломне плетіння, там, де буде і ліплення з глини, плюс образотворче мистецтво, більш за все це іде напрям на живопис. Наступне – це художньо-естетичний, тобто це і вокал, це і хореографія. Сюди входять у нас і фольклор, плюс сучасні танці, плюс бальні танці. Наступне – це іде технічні напрями. Ну, тут взагалі настільки масштабне, тут пропонуються їм і аерокосмічне дозвілля, плюс археологічне дозвілля. Наступне – це також ідея роботи із STEM-лабораторії. Давайте не будемо забувати про те, що ми все ж таки з вами знаходимося в воєнному такому стані, і всі літні майданчики будуть з дотримання безпекових умов. Ну, перше, це, звичайно, у нас літні майданчики відбуваються там, де є укриття. Тобто це в першу чергу. Ну і, звичайно, потім далі з дотриманням всіх наступних моментів, тобто там, де у нас є, діють і засоби пожежної безпеки, ну і там, де більш підготовлені у нас для роботи саме такого типу майданчиків. А як працюють майданчики? Тільки по буднях чи в вихідні? Скільки годин їх проводять дітки? Майданчики у нас працюють з понеділка по п'ятницю. Найбільший час роботи – це з 9 або до 13 години, або з 10 до 14. Тобто це у нас ідуть такі короткотривалі перебування, де діти на цих майданчиках протягом 4 годин можуть ознайомитися з різними видами діяльності. Як довго працюватимуть літні майданчики у Дніпрі? Чи плануєте вже їх відкривати наступного року? Літні майданчики у нас запрацювали з 3 червня, будуть працювати до 31 серпня. Більш детальну інформацію можна дізнатися на соціальних мережах закладів позашкільної освіти, а також Департаменту молодіжної політики, зателефонувавши за номером 744-1456. Тому, будь ласка, ми вас запрошуємо. Ну, а далі ми продовжуємо свою роботу і будемо робити все задля блага і здоров'я наших дітей. Дякую, пані Тетяно, за детальні роз'яснення. А я нагадаю, у гостях в студії «Відкрито» була заступниця директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Тетяна Журова. Говорили про роботу літніх майданчиків у Дніпрі.